слідчий ізолятор – установа Державної пенітенціарної служби, яка призначена для утримання осіб, щодо яких суд визначив запобіжний захід у вигляді взяття під варту на будь-якій стадії кримінального судочинства. Сумський слідчий ізолятор – один із чотирьох закладів Державної кримінально-виконавчої служби в Сумській області. Виконує функцію виправних колоній мінімального рівня безпеки із загальними умовами тримання і виправних колоній середнього рівня безпеки. Візит обласної спостережної комісії до сумського слідчого ізолятора регламентований планом роботи облдержадміністрації. Насамперед ми оглянули діяльність слідчого ізолятора, але мало на меті декілька моментів. Перше, ми перевірили правильність чи законність використання державної субвенції. Ми побачили, що слідчий ізолятор нарощує свою промислову базу. Власне, великих зауважень немає. Звичайно, що ідеальних немає систем, в тому числі пенітенціарний. Тим не менше, робота ведеться, зрушення помітні. Я сподіваюся, що буде в нас все нормально. У 2019 році на потреби сумського СІЗО з обласного бюджету за програмою «Правопорядок» було виділено 500 000 гривень. Мета візиту посадовців до слідчого ізолятора – оцінити, як у спеціальному закладі використали кошти з обласного бюджету для покращення медичної допомоги обвинувачуваним, що там перебувають. Також оглянули умови виробництва, де працюють підсудні для наповнення спецфонду слідчого ізолятора. Ми бачимо, як використовуються безпосередньо кошти керівництвом слідчого ізолятора. Ми бачимо, як ці кошти тратяться на потреби і покращення матеріальної бази для тримання засуджених. На сьогодні ми з гордістю можемо сказати, що умови для відбування покарання до довічного позбавлення волі в умовах слідчого ізолятора приведені до сучасних умов тримання. Перший об'єкт огляду – медична частина. Завдяки Центру охорони здоров'я Державної кримінально-виконавчої служби України сумський заклад отримав аналізатор крові та апарат для виявлення бактерій туберкульозу на молекулярному рівні. Виявляємо і працюємо. Тобто у нас є на сьогоднішній день зроблено, наскільки построєна робота, що ми буквально в себе можемо всі аналізи провести, не виходячи, не потребуючи допомоги територіальних закладів охорони здоров'я. Але ж все одно ще сам факт у нас є, немає в нас ізолятора туберкульозного в СІЗО. От те, що на таке дуже важливе питання, яке ми підіймаємо з начальником установи, приходимо до якихось компромісних вирішення питань компромісу. На сьогоднішній день це єдине таке питання, яке треба вирішити спостережною комісією, мабуть, всіми нашими загальними силами. Сьогодні в медичній частині сумського слідчого ізолятора на основній посаді працюють 7 лікарів. Разом із зовнішніми сумісниками – 17. Проблема з кадрами через те, що зараз відсутня компенсаційна програма, пов'язана з режимом роботи медиків. Нагальною і поки не вирішеною проблемою залишається для СІЗО і ремонт маніпуляційного кабінету. Ми на сьогодні не будемо стояти осторонь цих проблемних питань. Вже філія звернулася до управління здравоохранення і буде включена цю філію до обласної програми з метою надання коштів медичної частини, щоб її привести до сучасних умов. Також ми сьогодні побачили, як використовуються наші кошти, які були виділялися з обласного бюджету. В минулому році 700 тисяч, в цьому 500. Взагалі більше 2 мільйонів на пенітенціарні установи Сумської області вже виділено було коштів з бюджетів різних рівнів. Для працівників медичної частини у сумському СІЗО обладнали санітарне приміщення, підвели гарячу воду. У закладі функціонує стоматологічний кабінет. Це кабінет, в якому надається стоматологічна допомога засудженим, обладнаний не хорошим обладнанням. Маємо в штаті зовнішнього сумісника стоматолога на півставках. У нас приходить, надає медичну допомогу кваліфіковано, в повному обсязі. Засуджені не скаржаться на надання медичної допомоги зі стоматології. Нещодавно, буквально неділю назад, ми закупили обладнання, інструментарій стоматологічний. Будемо використовувати, надавати допомогу засудженим.
Переобладнали в СІЗО відповідно до нових вимог утримання і 3 приміщення для осіб, засуджених до довічного ув'язнення. Встановили металопластикові вікна, оновили систему опалення і каналізацію. Проблемою сумського слідчого ізолятора є тримання засуджених до довічного позбавлення волі. Засуджені, але вони вже засуджені на багато років, і вони, деякі з них, кримінальне процесуальне законодавство знають дещо краще, ніж деякі слідчі. І постійно оскаржують судді свої вироки, і їх на даний час у сумському слідчому ізоляторі тримається 10 осіб. Умови тримання їх, вони у нас знаходяться, як правило, в карцерних приміщеннях, які повинні використовуватись як карцерні приміщення, де засуджений відбуває дисциплінарне стягнення за правопорушення. Тому за кошти субвенції, придбані матеріали, було переоборудовано частину камер для звичайного тримання засуджених. Засуджених тут буде мати можливість прийняти душ холодний в жарку пору. Також повністю перероблена вентиляційна система слідчого ізолятора. Також окремо у них тут буде можливість прийняти душ гарячі, згідно розпорядку дня, також буде побутове приміщення, де вони зможуть прати білизну. Важлива частка бюджету слідчого ізолятора – це кошти, які заробляють на виробничій ділянці самі підсудні. Ми беремо відповідні дозволи в слідчих, прокуратури, в які, будемо сказати, так ув'язані, хочуть залучатися до суспільно-корисної праці. Залучаємо їх, шукаємо нове замовлення, щоб робили. Собираємо відповідні документи. На даний момент нас заробила дільниця столярна по виготовленню піддонів, заключили договір. До кінця року ми плануємо заробити на 500 тисяч гривень продукції. У нас є також замовлення з заводом резинотехніки сумської. Теж вони дають, там ми робимо, працюємо на послугах, оказуємо послугу по переробці резини. Також у нас дуже багато є ув'язаних, яких немає суспільно-корисних зв'язків, так би сказати, родичів, які дуже хочуть працювати, щоб самі себе забезпечувати. При СІЗО у нас є крамниця, в якій можна придбати необхідні речі для проживання, так би сказати, перші речі необхідні для життя, також щось смачного поїсти. Крім цього, на території слідчого ізолятора працює власна хлібопекарня, де теж працюють підсудні. Ми самі випікаємо хліб по своєму рецепту. Все, як би сказати, хліб ми ніде не купуємо, чисто по нормі випікаємо. Обладнання, тому що ще устаріле обладнання, воно ще з часів Радянського Союзу. І ми зараз займаємося модернізацією цього обладнання, шукаємо кошти. Відповідно до закону України про звернення громадян, особи, які перебувають у слідчому ізоляторі, мають можливість захищати власні права. Так, у сумському слідчому ізоляторі працює кабінет прийому осіб, взятих під варту та засуджених, де вони для вирішення особистих питань можуть скористатися послугами юристів та фахівців інших галузей.